На виставці представлено роботи польських живописців кінця 18-го, початку 20-го століття з фондів Тернопільського художнього музею. Це одна з найбільших робіт у цій виставковій залі. Пленерне реалістичне полотно польського художника Юліуша Фалата. Називається робота «Повернення з полювання на медведя». Варто сказати, що Юліуш Фалат був ректором Краківської академії красних мистецтв, у якій, зокрема, навчалися і українці. Заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваверих розповіла, як відбирали роботи для виставки. Ми вибирали найцікавіші твори і тих художників, про яких ми маємо багато інформації, про яких ми можемо розповісти. Це, зокрема, Юліан Фалат, Юзеф Мекгофер, Єжи Косак, Каміла Буковська. Це досить відомі польські художники, оригінали робіт яких ми зберігаємо у своїй колекції. Багато з цих творів представлені у постійній експозиції нашого музею, тож для цієї виставки ми спеціально перемістили їх у виставкову залу і додали до них ще ті твори, які зберігаються у фондосховищі. Виставку відвідали гості з Польщі, директор філії Люблінського університету Магдалена Півоварова та науковий працівник Люблінського музею Мартін Ляховський. Ця виставка є дуже важливою, бо показує творчість польських митців, пов'язану з нашим краєм. Я не сподівався, що вдалося зберегти так багато робіт, які представляють багато різних періодів польського малярства, збереженого у Тернополі. Голова Тернопільського полонійного товариства Марина Войнова сказала, такі виставки об'єднують. Це те, що дозволяє в майбутньому шукати порозуміння, шукати точок доторку, так, і шукати того, що дозволить, можливо, запобігти якимось конфліктам в майбутньому. Тернопільський художній музей підготував також поліграфічний комплект листівок з репродукціями картин 16 польських художників, які представлені в експозиції виставки «Мистецтво в Польщі». Анжела Шова, Оксана Гліяш, новини.